Вітаю! Ви дивитеся лайв-студію «День» на 7-му каналі. Мене звати Іванна Герасимчук. Попереду на нас чекає 3 насичених інформаційних години, тож залишайтеся разом з нами. Працюємо для вас у прямому ефірі. Розпочнемо з надзвичайно цікавої, надзвичайно приємної новини, яку ми так довго чекали. Діма, ми встигли. Збір коштів для Дмитра Свічинського завершився. Нині ж поспілкуємося з Віталієм Свічинським, татом Дмитрика. Нагадаю, що майже 2,5 мільйони доларів зібрали за 85 днів. Небайдужі люди зібрали гроші на укол для 5-місячного одесита Діми. Нагадаємо, що Дмитро народився абсолютно здоровою і веселою дитиною. У грудні в нього миттєво зник тонус м'язів у всьому тілі. Діагноз – спинально-м'язова атрофія першого типу. Це важке генетичне захворювання, що неможливо передбачити. І ще кілька років тому воно було фатальним, адже ліків не існувало. Нині ж маємо надзвичайно гарну новину. Дмитрик врятований. І нині маємо можливість поспілкуватися з Віталієм. Це тато Дмитрика. Віталію, вітаємо вас. Дякуємо, що доєднуєтеся до нашого ефіру. Вітаємо вас надзвичайно радісною новиною. Як ви дізналися, що збір завершено, і які були емоції у цю хвилину? Емоції були неймовірні. Ми вечеряли з родиною, і в один момент нам позвонив один з наших волонтерів і сказав, що нам було переведено залишок суми. Спочатку це взагалі було відчуття, що це якийсь розіграш. Однак дійсно все вдалося, і гроші реальні, і все. І тепер наша основна мета – готуватись до поїздки в Сполучені Штати і отримання заповітного уколу. Нагадайте, скільки часу боролися за ці кошти? І я знаю, що безліч людей долучалося до ініціативи. Мені здається, немає українця, який би не знав про Дмитрика тепер. І нині маємо таку гарну новину. Скільки часу витратили на збори? 2,5 місяці тривав збір. Я думаю, може, це і рекорд України по фандрейзингу. Я дуже дякую всім людям, небайдужим громадянам, нашій команді, 7-му каналу, який постійно висвітлював інформацію про наш збір, за таку динаміку, за те, що проявили дійсно небайдужість, громадянську позицію, коли держава сказала про те, що ми таких дітей не будемо лікувати і не будемо рятувати, ну, не закуповуючи відповідно ліки. Громадянське суспільство сказало, ні-ні, нам так не підходить, ми зберемо ці кошти і вилікуємо цього малюка. Це неймовірно приємно. Віталію, скажіть, будь ласка, що нині чекає на вас, де лікуватиметесь і коли Дмитрик вже зможе отримати цей укол? Ліки ми будемо отримувати і реабілітацію трьохмісячну в Сан-Антоніо, це Техас, Сполучені Штати, дитячий госпіталь. Ми вже мали декілька зум-колів з цим закладом. В принципі, маємо постійний контакт. Наразі ми там переведемо, певно, авансовий платіж. І, в принципі, будемо починати збиратись. Ми дуже сподіваємося, що це протягом 2 тижнів ми вже вилетимо в Сполучені Штати і будемо отримувати. Ну, тут буде залежати багато чого від візи і різних бюрократичних моментів. Однак, в принципі, те, що ми маємо коннект з лікарями, все нормально, ми в терміни вписуємось, все добре, і все буде, укол має подіяти ефективно. Будемо сподіватися, це все залежить від організму Дмитра, від Господа Бога, як то кажуть. Но, однак ми віримо і бачили результати, і віримо в те, що все буде добре. Віталію, чи вірно я розумію, що з лікуванням і одним цим уколом все змінюється кардинально, і Дмитрик буде жити повноцінним життям і забуде про це, і уся ваша сім'я вже через рік може про це не згадати? Є високі шанси, що Дмитро абсолютно повністю реабілітується, буде жити як звичайна дитина. І все буде залежати від нас. Ми маємо точно попрацювати дуже активно над його реабілітацією, тому що певний час втрачено. Однак
враховуючи, що ми не сиділи на місці, постійно працювали з дитиною і так далі, і в нього є вже певні успіхи. І, в принципі, ви знаєте, що в клініках Сполучених Штатів там прийнято говорити, чи перспективний це пацієнт, чи ні. То Дмитрика оцінюють як достатньо перспективного пацієнта для Zolgensma. Те, що ми встигнемо ввести цей укол там на межі там 6-7 місяця, це дуже гарний термін, і він зазвичай це дає дуже гарні результати. Нині ось цю суму і збір коштів, який нарешті закрили, його вистачить лише, аби провести укол. Я вірно розумію, на закупку самого препарату. Чи дороговартість на ще реабілітацію? На тримісячну реабілітацію в Сполучених Штатах ще вистачить. Тобто нині абсолютно на все вистачає коштів цієї суми, яку зібрали? Так, і на поїздку, і на тримісячну реабілітацію. Коли ми повернемось вже до України, то ми вже будемо самі займатися далі реабілітацією. Я повернусь на роботу і все буде добре. Ми на все заробимо. Ми не могли заробити на дороговартісний укол, а на реабілітацію ми заробимо. Наснаги і сили вам, Віталію. Ми чекаємо з нетерпінням гарних новин зі Штатів і неймовірно щасливі мати таку новину. Дякуємо вам за те, що доєднуєтеся до нашого ефіру. Терпіння, сили, здоров'я Дмитрику. Віталій Свечинський, тато Дмитрика, говорили про неймовірно гарну новину, і нині маємо відеоролик про те, як все проходило, і дізнаємося трішки більше деталей з відеоролика, який ми підготували для вас. Давайте його і переглянемо нині. Треба дістати щасливий квиток, щоб народитись біля безкрайнього моря в одному з найнаймовіршому місті на планеті в Одесі. Мене звуть Дмитрик. Я хочу розповісти вам історію моєї сім'ї. Я Віталій Свічинський, батько неймовірного хлопчика Дмитра Свічинського. Після появи нашого малеча на світ життя ніби заграло новими барвами. Це те щастя, яке приходить до тебе і залишається з тобою назавжди. Я Марія, мама дівчинки, маленького супергероя, якого вже знає весь світ. Такое имя мы с мужем выбрали, потому что оно нам очень понравилось. Оно очень клевое, прекрасное и доброе. Спинально-м'язова атрофія. Саме такий діагноз був записаний в медичній карті. Смертельна генетична хвороба, яка вбиває дитину до 2 років. Коли ми дождались генетичного аналізу, результату, у мене був ком в горлі, ужасна боль внутрі, сльози. Я весь день просто проплакала і взагалі не представляла, як ми ту суму взагалі зберемо, як ми спасемо нашого малыша. Дуже швидко наша команда поповнилась найкрутішими людьми з різних професійних сфер, які, не втрачаючи жодної хвилини, почали працювати. Через декілька днів після старту з'явилось неймовірно крутий слоган нашої кампанії «Діма, ми встигнемо». Він ідеально відобразив те, що нам треба було зробити за 3 місяці. Це дуже страшно і больно переживати, що якщо ми не зберемо, що буде далі, спасемо ли ми його, що буде з дитином, це просто непредсказуємо кожен день. Соціальні мережі були буквально заповнені різними челенджами на підтримку Дмитра. Підприємці робили знижки на свої товари, якщо людина підтвердить переведення коштів на наші рахунки. Коли динаміка збору впала, благодійний фонд «Кідо» з'явився як супергерой та подвоїв денний збір коштів для Діми. Ми пекли печені і відправляли їх відомим людям, які ставали благотворительними і підключались до нашої кампанії. Ми устраювали аукціон свиданий з відомими личностями. Після 50% нас почали підтримувати представники великого бізнесу, перечисляя на счета благотворительного фонду мільйони гривень. Але найбільшу кількість грошей переказали саме ви, мої дорогі українці. У мене серце вилітало з грудей, коли кожну секунду на мій телефон надходило повідомлення про грошові перекази від вас.
мене переповнювала гордість за наших співвітчизників. Здесь самое главное время. Если бы в нашей стране тоже была какая-то хотя бы минимальная поддержка, там на те же препараты поддерживающей терапии, их всего два, родителям бы уже было намного легче как-то все это переносить, и было бы хотя бы немножко больше времени на то, чтобы собрать такую денежку для этого дорогостоящего препарата. Недавно состоялось событие, из-за которого мы вынуждены изменить наш невероятный слоган, который уже никогда не будет использован. Хтось анонімно перевів нам недостаючу суму коштів та перетворив наш слоган на «Діма, ми встигли». Мы закрываем сбор. Спасибо вам за то, что подарили шанс на полноценную жизнь нашему сыночку. Я завжди відчував себе частиною країни, тепер я відчуваю країну частиною себе, своєї родини. Мої мама і тато називають вас чарівниками, тому що ви і є справжні чарівники. А поки я не вмію розмовляти, мій текст озвучує мій друг Даня. Тепер у мене таких справжніх друзів мільйони. Велике вам дякую від серця до сонця. Я нагадаю, щойно ви переглянули ролик, який мав назву «Діма, ми встигли». Найдорожчий у світі препарат Золгенсма вдалося придбати разом з вами, разом з усією Україною і не тільки. Нагадаю, цей препарат, Дмитрик став четвертою дитиною, яка отримає цей препарат в Україні. Він надзвичайно дорогий і дійсно є найдорожчим в світі. І він дає великі шанси на повне одужання, але його треба вести до 6 місяців дитині нині. Через 2 тижні, як сказав щойно у нашому ефірі пан Свічинський, вже за 2 тижні вони вирушать до Сполучених Штатів, де й отримують усе належне лікування. А ми бажаємо їм у цього терпіння, наснаги і Дмитрику здоров'я, аби про це можна було забути назавжди.